На трасі Знам'янка-Луганськ і Зварине, що проходить через селище Миколаївка, відремонтували 6 кілометрів дороги. Роботу розпочали наприкінці квітня, вже уклали верхній шар регенерації основи. Наразі улаштовують вирівнюючий шар асфальтобетону. Загальна довжина полотна, яке підлягає ремонту, 39 кілометрів. За 2-3 роки планують відремонтувати всі дороги Дніпропетровщини, незалежно від форми власності. Это только начало. Идут работы здесь, идут работы на Запорожской. На неделе начнутся активнейшая фаза работ на Криворожской трассе. А в этом году мы сделаем часть трассы, следующую часть и в 2019 еще одну. Это еще не окончательный вид трассы. Будет еще верхний слой положен по Николаевке, будет еще разметка, будут отбойники, будут знаки. Дорога была в жахливом состоянии. На сегодняшний день, ну, вы уже по ней проехались, вы видите, что по ней проехаться можливо. Плануємо закінчити до кінця дорожньо-будівельного сезону.